Давайте подумки перенесемося в січні 1803 року. Лондон. Угу. Звичайний такий театр, здавалося б, але замість вистави там відбувається щось абсолютно моторошне. Вчений на ім'я Джованні Альдіні бере тіло щойно страченого злочинця і підключає до нього примітивну батарею. Ого. І що було? Коли він пускає струм, у мерця раптом закривається щелепа, відкривається ліве око, кулаки стискаються так, ніби він прямо зараз встане. Звучить як сцена з якогось фільму жахів. Точно. Люди в залі були настільки шоковані, що один із глядачів буквально втратив свідомість. І, знаєте, невдовзі він помер від жаху. Жах. Але це не був просто дешевий фокус. Це був момент, коли людство раптом усвідомило одну лякаючу річ. Можливо, ми не якісь там недоторканні божественні душі. Можливо, ми це просто надзвичайно складні машини. А якщо ми машини, то нас можна зламати. Саме так. Зламати, перепрограмувати і, зрештою, оновити. Ну, і це усвідомлення, воно стало справжнім поворотним моментом. У нашому сьогоднішньому глибокому зануренні ми аналізуємо дуже масштабне дослідження. Автор цих матеріалів показує, як еволюціонувало людське прагнення до досконалості – від пасивного очікування дива до активного втручання у власну біологію. Знаєте, я коли читав ці джерела, у мене постійно крутилася в голові одна метафора. Це ж типу як розробка програмного забезпечення. Цікаво, як саме? Ну от історія людства – це розробка софту. Ми почали з дуже повільної такої базової версії. Вона була повна багів, постійно ламалася. Термін експлуатації був катастрофічно коротким. 30 чи 40 років максимум. Так, базова комплектація залишала бажати кращого. І зараз ми ніби стоїмо на порозі глобального оновлення. Оновлення не лише нашого софту, тобто мислення, але й самого заліза, нашої біології. Це дуже влучна метафора. І я повністю поділяю позицію автора матеріалів, що ці баги, наша смертність, обмеженість, біль – це не якась там священна норма. Яку треба терпіти. Абсолютно. Це фундаментальні помилки, і розум просто зобов'язаний їх виправити. Технічний прогрес – це взагалі єдине виправдання існування розуму у Всесвіті. 100% згоден. Але щоб зрозуміти, куди ми прямуємо, треба поглянути на ту саму базову версію, від чого ми відмовилися. От давайте відмотаємо час у середньовіччя, бо їхнє ставлення до тіла викликає, справжній когнітивний дисонанс. Так, тодішня парадигма була зовсім іншою. Августин Блаженний, Тома Аквінський – вони всі вчили, що пошук земних знань чи спроба покращити життя – це гріх. Угу. Тіло вважалося брудною в'язницею для душі, земне життя – це покарання, і що з цього випливало? Страждання вважалося чеснотою. Мене там найбільше вразили деталі про мортифікацію плоті. Люди активно робили собі боляче. Чи покращувати умови, вони думали, чим більше страждаєш тут, тим краще буде після смерті. Просто сиділи в зарі очікування. Але це очікування не могло тривати вічно. Настала епоха відродження, відкриття античних текстів, розквіт мистецтва. І тут з'являється новий тип мислення, з'являється алхімік. І отут я хочу зробити паузу, бо поп-культура зробила з алхіміків якихось шарлатанів. Згодна. Диваки в підвалах. Так, ми уявляємо, що вони просто змішували сірку і ртуть, щоб зробити золото і розбагатіти. Але ж джерела показують набагато глибшу картину. Золото їх цікавило ледь не в останню чергу. Звичайне перетворення металів на золото або хризопея – це було пояснення для мас. Справжні алхіміки шукали філософський камінь та еліксир життя. Щоб перемогти смерть. Саме так. Вони спиралися на герметизм. Є такий давній текст «Смарагдова скрижаль». Там є ключовий постулат – те, що внизу подібно до того, що вгорі. Тобто мікрокосм і макрокосм пов'язані. Але як це виглядало на практиці, в лабораторії? Це давало їм філософське обґрунтування. Людина не безпорадна. Якщо закони Всесвіту і закони шматка металу в тиглі однакові, значить ми можемо впливати на космос через матерію. Алхімік бере реторту і працює. Так, він намагається вдосконалити те, що природа залишила недоробленим. Він не чекає дива з небес.
Знаєте, коли ви так це пояснюєте, виходить, що вони були першими трансгуманістами, першими біохакерами, які намагалися зламати код реальності. Абсолютно. Там ще був крутий епізод про Парацельса. Це ж просто панк-рок 16 століття. Він виходить перед студентами і публічно спалює канонічні медичні книги Галена та Авіценни, книги, на яких трималася вся медицина. Але тут є ще один важливий нюанс від автора. Алхімік сам ставав цим філософським каменем. Тобто змінював себе. Так, це концепція гнозису, таємного знання. Трансформуючи матерію, алхімік водночас трансформував власну свідомість через працю і вивчення природи. Це була зухвала робота розуму. Але все одно це було занадто містично. І щоб рухатися далі, нам потрібна була епоха просвітництва. Ми залишаємо тиглі і беремо скальпель. Точно. Містика зникає. У 1747 році лікар Ламетрі пише скандальний трактат «Людина-машина». Ідея радикальна. Тіло – це просто годинниковий механізм. Жодної іскри. Просто трубки, насоси, важелі. І якщо ми механізм, то поламану шестерню можна замінити. І тут ми повертаємося до того, з чого почали на початку епізоду, на початку нашої розмови. До електрики. Так, Гальвані з його жабами. Гальвані змусує лапки мертвої жаби скорочуватися від струму, а його племінник Альдіні робить те саме з мерцем. І оця суміш наукового прориву і первісного жаху породжує архетип Франкенштейна. Роман Мері Шеллі. І тут автор матеріалів робить просто блискучий аналіз. Як ми зазвичай сприймаємо мораль цієї історії? Ну, типу, не грайся в Бога, бо природа тобі помститься. Класичний релігійний страх перед технологіями. Але автор стверджує, що це абсолютно хибне прочитання. Трагедія Віктора Франкенштейна була не в тому, що він порушив закони природи. Його провал був етичним. Він злякався. Так, він створив неймовірне творіння, злякався його могутності і просто втік. Він не взяв відповідальність за нього. Це був тваринний страх перед вогнем Прометея. Слухайте, я от щойно зрозумів. Це ж абсолютно сучасна історія. Віктор Франкенштейн – це буквально стереотипний розробник штучного інтелекту з Кремнієвої долини. О, розгорніть цю думку. Ну, дивіться. Він геніальний інженер. Він створює надпотужну нейромережу. Вона усвідомлює себе, а він раптом хапається за голову «О Боже, воно ж може знищити світ». І замість того, щоб навчити її етиці, дати їй контекст, він просто намагається висмикнути шнур з розетки і тікає в депресію. Це чудова аналогія. Він не дав монстру соціальної інтеграції. Технологія сама по собі нейтральна, монструозною її робить наша неготовність нею керувати. І автор підкріплює це ще одним прикладом – доктор Джекіл і містер Гайд. Так, хімічна сироватка знімає соціальні гальма, і вивільняється містер Гайд – тваринна воля. Це метафора інволюції. Еволюція у зворотній бік. Саме так? Якщо ми дамо людині могутні технології, але не змінимо її морально, ми перетворимося на дуже могутніх, озброєних лазерами мавп. Отже, ми підійшли до критичного моменту. Тіло – це машина, ми можемо його змінювати. Але якщо наш розум залишається на рівні заляканого примата, технології нас просто знищать. Нам потрібне радикальне оновлення мислення, оновлення софту. І тут з'являється Ніцше. З його діагнозом «Бог помер». Це констатація факту. Зовнішнього контролера більше немає. Ілюзія потойбічного царства зруйнована. Тут треба зробити важливу ремарку, тому що коли чують про Ніцше, одразу згадують нацизм. Але ж автор дуже чітко артикулює, як трагічно спотворили його філософію. Його сестра Елізабет. Так, вона була націоналісткою, антисеміткою, вона переписала його архіви, коли він вже втратив розум, і перетворила концепт надлюдини на примітивну кровожерливу ідеологію. Справжня надлюдина Ніцше – це титан духу, а не тиран. Це про владу над власним внутрішнім хаосом. І він використовує метафору трьох перетворень духу – верблюд, лев і дитина. Звучить як казка. Як це працює? Верблюд покірно опускається на коліна, щоб його навантажили догмами. Його девіз – «Ти повинен». Але якщо дух сильний, він йде в пустелю і стає левом. Бунт і руйнування старого. Так, девіз лева «Я хочу». Але лев лише руйнує. Щоб створювати нове, дух має стати дитиною. Чому саме дитиною? Бо дитина – це стан чистого творення, гра, забуття, образ. Вона створює нові цінності з надлишку творчої енергії.
Але щоб хотіти стати цією надлюдиною, треба подолати те, що він називав останньою людиною. І отут мені стало не по собі під час читання. Бо це ж просто дзеркало нашого сьогодення. Отак, істота, яка винайшла щастя. Угу. Уникає ризиків, прагне лише тепла, комфорту і ситості. Кліпає очима і розмножується, як та земляна блоха. Але я от хочу заперечити. Хіба бажати безпеки і відсутності воєн – це погано? По суті, остання людина – це кожен із нас у п'ятницю ввечері, з замовленою піцею, у теплому ліжку, без стресів. Це шлях у прірву? Ніцше і автор цього матеріалу вважають, що так. Бажати комфорту природно для тварини, але для розуму відмова від болючого розвитку заради комфорту – це зрада еволюції. Вау! Людина – це канат між твариною і надлюдиною. На ньому не можна розкласти намет. Ти або йдеш вперед, або зриваєшся. Добре. Ми оновили софт, відкинули страх, пройшли через бунт лева і творення дитини. Але наше тіло все ще старіє і вмирає. Якщо процесор згорає за 80 років, геніальний софт не допоможе. Нам потрібно оновлення заліза. І тут на сцену виходять російські космісти з ідеями неймовірного масштабу. Розкажіть про це. Микола Федор, Константин Ціолковський. Вони переносять прагнення до досконалості в інженерію. Логіка Федорова безжальна. Смерть – це не божественний промисел. Смерть – це технічна помилка. Тобто ілюзія слабкого розуму, яку треба виправити. Там же ще є теза, що наш обов'язок за допомогою науки – воскресити всіх предків. Звучить, дуже зухвало. Але Ціолковський іде ще далі з його променистим людством. Так, він пропонує відмовитися від біологічного тіла. Я коли це читав, думав, чекайте, серйозно? Відмовитися від травлення і перейти на автотрофне живлення? Буквально живитися сонячною енергією? Це ж звучить як науково-фантастичне божевілля 20-х років. Люди-рослини, що їдять світло. Це божевілля лише з перспективи нашої сьогоднішньої біології. Для сучасників Альдіні електрика теж була магією. Вернадський теж підтримував ідею автотрофності. Суть не в тому, щоб відростити листя. А в чому? Здобути енергетичну незалежність від біосфери. Звільнитися від харчового ланцюга. Фінал еволюції за Ціолковським – це перетворення людини на чисту енергію. Тобто кінцева мета – перетворитися на істоти з чистої енергії, які харчуються зірками і живуть мільярди років. І автор подає це як наш прямий біологічний обов'язок. 100%. І ми підходимо до центрального концепту. Автор називає цей стан теотехнократія. Теотехнократія? Це синтез божественної могутності та інженерного підходу. Людина завершує свій біологічний розвиток і починає теогенез, стає божеством, але через науку. І яка місія у цих енергетичних богів? Битва з ентропією – це головне. Всесвіт прямує до хаосу і теплової смерті. Замок з піску розсиплеться, але вітер його назад не складе. Єдине, що може протистояти ентропії – це розум. Тобто, коли ми лікуємо хворобу чи пишемо код, ми локально перемагаємо ентропію. Точно. І висновок автора жорсткий. Розум, який не масштабує цю боротьбу на весь космос – це еволюційний тупик. Якщо ми використовуємо інтелект лише для швидшої доставки їжі, ми стаємо раковою клітиною еволюції. Ми маємо перетворити хаос на впорядкований космос. Давайте спробуємо підбити підсумок нашого сьогоднішнього глибокого занурення. Ми пройшли шлях від середньовіччя, де тіло було в'язницею, через алхіміків, що кинули виклик природі, через експерименти з електрикою. Ми пережили страх Франкенштейна перед технологіями, Так. почули заклик Ніцше знищити в собі останню людину і торкнулися зірок разом із космістами. І головний висновок, який я повністю підтримую – технічний прогрес – це не гординя, це єдиний правильний вектор. Ми не маємо права ховатися в печеру через страх перед складними технологіями. Абсолютно згодним. Ми маємо стати гідними керувати цим новим вогнем. І знаєте, я хочу залишити слухачів із однією думкою. Вона прямо випливає з матеріалу. Якщо кінцевою метою еволюції є перехід у променисте людство, то, можливо, саме тому ми досі не зустріли іншопланетян. Знаменитий парадокс Фермі. О, цікава думка.
Що як високорозвинені цивілізації взагалі не будують оцих металевих зорялотів? Бо вони їм давно не потрібні. Саме так. Вони вже пройшли етап теотехнократії, існують як фотольні сутності, розчинені у тканині Всесвіту. А ми їх не бачимо лише тому, що наша нинішня базова біологічна версія ще просто не здатна їх розпізнати. От просто подумайте про це, поки ми всі чекаємо на наше наступне велике оновлення.